Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. В нашій студії Богдан Гудь, професор, директор Інституту європейської інтеграції Львівського національного університету імені Франка. Вітаю. Дякую. Вітаю вас, вітаю шановних наших глядачів. Дякую, що ви в нашій студії, бо знаю, що ви так приїхали буквально на декілька годин до Івано-Франківська і прямуєте далі. Але цікава ваша думка, тому що ви є цікавою особистістю, і у мене тут на столі стоїть книга, яка вами написана. І мені б хотілося, щоб ви розповіли коротенько, яка ціль приїзду сюди до Івано-Франківщини, ну і відповідно коротенько про книгу, яку ви видали і презентуєте студентам і громадськості. Дякую, пане Андрію, дякую за запрошення. Я приїхав до Івано-Франківська на запрошення ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, пана Ігоря Цепенди, з нагоди днів університету імені Василя Стефаника. Ми давні приятелі з Ігорем Євгеновичем ще з кінця 90-х років, коли він працював в амбасаді нашій в Варшаві. І ми обоє займаємося українсько-польськими відносинами нового та новітнього часу. І я приїхав з тим, щоб запрезентувати науковій громадськості Івано-Франківська, а також Чернівців, тому що далі мій шлях пролягає так до Чернівців, доробок Інституту європейської інтеграції, який я очолюю. Я в цьому доробку кілька перекладних видань, зокрема, книжка Анджея Ковальчика, професора Варшавського університету, «Пан Петлюра», знаком запитання, це про починається від вбивства Симона Петлюри в 26-му році в Парижі і висвітлюється проблеми, пов'язані з антисемітизмом в Європі, зрештою, не тільки центрально-східній, а й в західній. Друга книжка – це книжка професора, декана Варшавського університету, Алоїзи Новака «Основи сучасного банківництва», і таким ми займаємося, як Інститут європейської інтеграції. І третя книжка – це книжка головного редактора дуже впливової польської газети, газети польської, Томаша Сакевича, «Заповіт Першої Речі Посполитої». Вона має під заголовок «Обставини смерті Леха Качинського», тобто пов'язана з політикою, яку провадив світлої пам'яті Лех Качинський, і якого нам сьогодні, направду, бракує. Значить, всі ці книжки – це результат нашого співробітництва з Варшавським університетом і з Варшавою. Ми намагаємося показувати доробок наших західних сусідів, достосовувати його до українських реалій, щоб їхній доробок міг бути використаний і нашими студентами, і нашими викладачами. Тобто це є така ґрунтовна наукова робота двох сторін, не однієї. Так. Тобто, щоб не було звинувачень у тому, що ми маємо станом на сьогоднішній день. Так, і вона вже триває багато років. Причому, скажімо, книга «Основи сучасного банківництва», вона була видана завдяки підтримці Кредобанку. Кредобанку, який є дочірньою установою польського ПКО БП. От, і завдяки голові цього українського відділення польського банку Грзегорзові Шатковському ця книжка дійшла до українських студентів. І сьогодні ця книжка буде подарована бібліотеці в Прикарпатському університету, причому в десятках примірників, і студенти зможуть використовувати її в своїй діяльності. Пане Богдане, натомість, якщо... я перепрошую, що пане Андрію, оця книжка, яка вже лежить, це... З історії, це вже мій особистий доробок. І враховуючи той факт, що в цьому році ми маємо чергову 75-ту річницю Волинської трагедії, такий мій особистий проект, на жаль, підтриманий тільки приватними меценатами, так. Проект, який складається з двох книжок. Це українська версія цієї книжки «Українці і поляки на Дніпрянщині, Волині, Східній Галичині в 19-му, першій половині 20-го століття». І незабаром вийде польський варіант цієї самої книжки. Таким чином, читачі по обох боках кордону зможуть почитати, порівняти, зрозуміти, чим відрізняється українська концепція розвитку цих подій від того, що представляє сучасна польська історична наука. А, на жаль, наші підходи дуже різняться. У мене якраз запитання є, як би ви могли охарактеризувати сучасні відносини України і Польщі?
через призму, можливо, тих подій, які були на Волині, тому що ви глобально знаєте цю тему, наскільки я знаю. Ваша думка з цього приводу, тобто, які вони є, ці відносини? Я думаю, що ці відносини треба розглядати на багатьох рівнях. З одного боку, це є найвищий рівень, де, скажімо, відносини між президентами обох країн є досить, скажімо так, конструктивними. Далі відносини вже на парламентському рівні, де, на жаль, оцього конструктивізму і браку емоцій в оцінці різних історичних подій польська сторона не демонструє. Я думаю, що українська проявляє більшу гнучкість і більшу витримку в реакції на те, що робить польська сторона. Та, більш дипломатично, більш, скажімо так, навіть професійно підходить до цього питання. Далі існує, скажімо, історія віртуальна, яку формують певні мас-медіа польські, та, напевно, і польські політики в своїх політичних цілях. Так? І зрештою, оцей рівень, де коли я приїжджаю до Польщі, я от тільки вернувся в Польщу, був на теренах близьких до німецького кордону, в містечку Глогові, де ми говорили про Союз Пілсудський-Петлюра, в межах відзначення Польщею 100-річчя відродження польської держави в 1918 році, де якоїсь нехоті, якихось проблем в стосунках до українців не існує. Я думаю, навіть і випадки побиття українців – це все-таки, на щастя, одиничні приклади. Але там же ж українців залишилось багато. Прошу? Там же ж на тих теренах, так. Там недалеко містечко, боже, як вона, наша гімназія в Лєгніце. Там українська гімназія і так далі. Але з українцями я не зустрічався. Я зустрічався з поляками і скажу вам, що відношення до мене було просто чудове. Скажімо так. Очевидно, що я обертаюся в певних середовищах, різні середовища, вони мають свою специфіку. Але якоїсь ворожості щодо українців після загострення відносин на рівні, скажімо, сеймовому, на рівні урядів, на рівні різних офіційних осіб польської держави, в тому числі політиків, чи насамперед серед політиків і журналістів, я цього не зауважив. Дай Боже, щоб оці мої відчуття, які в мене завжди існували з 95-го року, коли я став їздити до Польщі, дай Боже, щоб ці мої відчуття того, що поляки все-таки переважно по-дружньому ставляться до українців, справдилися. Хоча навіть соціологічні дослідження свідчать про інше. Але, на щастя, якось з тими багатьма десятками відсотків, хто неприхильно ставиться до України чи до українців, я не стикався і, дай Боже, не зіткнувся. Як ви думаєте, чи такі підручники, чи такі книги дадуть можливість молоді? Тому що я розумію, що те покоління політиків, які хочуть собі зробити на якісь там дивіденди, на цих таких... Електоральні, так. Yeah. Воно може з часом зійти на нівець, а от праця з молоддю, чи дасть вона ефект, якщо можна? Ви дуже влучно це зауважили, пане Андрію. Це друге фактично видання цієї роботи. Я постійно над цим працюю і постійно удосконалюю, знаходячи нові документи, які підтверджують мою концепцію, яку я тут викладаю. І от коли з'явилося перше видання цієї книжки польською мовою, в 13-му році, 5 років тому, я був запрошений на презентацію цієї книжки, своєї книжки до Гданська. Запросила мене молода особа, співробітниця географічного факультету. Запросила на презентацію, щоб я представив цю книжку в Данському університеті. Питаюся, чому? Бо вона мене вразила. Книжка фантастична. Тобто не історики, а географічний факультет. Так. Але що цікаво, і тут же додала, але я дала почитати моєму батькові. Батько почав читати і відклав. Я питаю, чому? Вона питає, чому батька? А він каже, бо нас так не учено, нас так не вчили. Розумієте, є супротив цього старшого покоління. Натомість молодь сприймає цю книжку і пропагує цю книжку. Я мав студента колись, я колись працював у Польщі, викладав, студента, який належав до «Молодіжі Всехпольській». Це націоналістична польська організація такого, знаєте, серйозного правого спрямування. І цей Кацпер, прочитавши мою книжку, написав дипломну роботу про Україну, дуже непогано. І він цю книжку
Каже, я її рекомендую як для обов'язкового читання моїм колегам по організації. Каже, я найбільшим, каже, є пропагандистом тих тез, які ви, пане професоре, виклали в цій книжці. І, власне, бачачи перед собою оцю молодь, оцього свого студента, я, власне, і працюю над тими книжками, щоб вони зрозуміли, що далеко не все було так, як їх вчить офіційна пропаганда. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, щоб коротенько наші глядачі зрозуміли, все-таки ваш виклад Волинської трагедії, який він є? Бо ніхто з польської сторони не говорить, що українські терени були окуповані Польщею на той момент. Якщо можна в декількох тезах, такі, які би запам'яталися, тому що, ну, на превеликий жаль, не всі люди в нас читають і хочуть читати, що це є найбільшою проблемою, напевно. Пане Андрію, я уникаю взагалі таких категоричних термінів, скажімо, як окупація і так далі. Я вживаю трохи делікатніших висловів, тому що ці терени змішаним українсько-польським населенням, вони ж не сформувалися після закінчення Першої світової війни. Скажімо, волинські терени, вони належали до Речі Посполитої, чи, скажімо, до Литовського, Великого Литовського князівства ще з 14 століття. От, можна по-різному це оцінювати, можна шукати різні дефініції і так далі. Я не займаю категоричних позицій, тому що, скажімо, якщо дотримуватись такої позиції, це відразу відштовхне значну частину читачів польських. А я хочу, щоб до них поволі доходило те, що вони багато в чому не мають слушності. І, власне, на чому полягає проблема сучасної польської історіографії? Вони намагаються представити волинські події як геноцид. Як геноцид з боку українців. Так. Отже, це повинно бути три етапи. Заплановане, зорганізоване і реалізоване. Так? Починають все з аналізу подій міжвоєнного 20-ліття в Східній Галичині. Ну, а ми з вами, як фахівці, чудово знаємо, що Східна Галичина, а Західна Волинь – це абсолютно різні терени. Так. Один терен – це, скажімо, останнє, беручи останній період – це Австро-Угорщина. Другий терен – це Російська імперія. Міжвоєнний період ці території були відділені так званим Сокальським кордоном і розвивалися абсолютно по-різному, в іншому напрямку. І коли польські історики починають аналіз волинських подій з 1 листопада 1918 року у Львові, просте питання, а що тут спільно? Щоб показати, що організатором і, верніше, заплановано, зорганізовано, це було через організацію українських націоналістів. Так? Але ж Волинь – це був зовсім інший терен. На Волині перед Першою світовою війною головні впливи мала Чорна сотня. Хто про це зараз знає? 2 мільйони волинських селян так були вписані до Чорної сотні. На чолі Чорної сотні стояв духовний наставник митрополит Храповицький Антоній, волинський митрополит, а виконавчим директором, якщо говорити сучасною мовою, був архімандрит Почаївської лаври Віталій Максименко. Міжвоєнний період домінуючі впливи на Волині були Комуністичної партії Західної України. Націоналісти почали там здобувати певні впливи тільки наприкінці 30-х років. Потім приходить радянська влада в 39-му році. Потім приходять німці. Таким чином, де тут українські структури, де тут виховання, хто міг впливати на умисли цих людей? Так. Чорна сотня, комуністи, радянці. В результаті в 15-му році приїжджає Дмитро Вітовський, відома людина, на Волинь, щоб агітувати волинських дітків, щоб вони вступували в ряди українських січових стрільців. І що він від них чує? А було би краще, щоб Росія повернулася. Тоді, може, землі би було більше, і водка би потаніла. Отака була ментальність. І ця ментальність протягом міжвоєнного 20-ліття фактично не змінилася. Коли прийшла Друга світова війна, то, скажімо, УПА, щоб залучити волинських дітків до боротьби за незалежну українську державу, в 43-му році видає земельний декрет на зразок декрету про землю товариша Леніна, підписаний Дмитром Кличківським, що всі землі колишніх польських землевласників, осадників і колоністів переходять в руки українського селянства. І не тільки видала декрет, створила спеціальні комісії, які розподілили ці землі і передали їх українським селянам, що заохотило їх до участі в боротьбі проти своїх польських сусідів.
Що ще? Збунтувало польську сторону. Ну, тут вже ситуація в них була, скажімо, трошки гірша. Але про це окремо. Але що ще цікаво, що коли ООН писала звіти про ситуацію на Волині, то знаходимо там цікаву фразу. Ну так, місцеві селяни нібито хочуть незалежної української держави, але вони розглядають її як шматок кращої землі ближче до села і черевики на ногах своєї дитини. Отака була ментальність волинців, і тут нічого змінити не можна. Воно було таке, як було. І представляти, як це говорять поляки, що на Волині дійшло до конфлікту двох націй, я з цим не погоджуюся, тому що на Волині проблеми з національною самосвідомістю були дуже серйозні, не рахуючи, звичайно, тої жменьки членів ОУН і пізніше вояків УПА. Тому я представляю етносоціальні мотиви тих подій, які мали місце на Волині в 43-44 роках, беручи від поділів Речі Посполитої, як воно формувалося протягом століть, і знайшло своє, так би мовити, увінчання в завершальній фазі українсько-польського конфлікту за землю, читай теж територію, в 43-44 роках, представляючи теж величезну інспірацію з боку німців і Совєтського Союзу особливо. Бо коли мені кажуть, що совєти там ні при чому, я питаю, а що там робили багатотисячні НКВД-ські загони на Волині, якщо вони були ні при чому? Про великий жаль, історія повторюється. Тут десь можна зробити паралелі з тим, що відбувається у нас на Сході зараз. Але найважливіше те, що звичайно, повинні історики займатися. Ця рука Москви – це не моя фантазія, розумієте? Це підтверджено зараз, я вже знайшов це підтвердження і в польських документах, польського підпілля, причому дуже серйозні підтвердження, і в німецьких документах, де відверто говориться про впливи НКВС на загони УПА. І в спогадах українських підпільників з Волині з тих часів про те, як радянці впроваджували своїх агентів в структури УПА. Ну, візьмімо Порицьк-Павлівку, знищення 200 поляків в Костелі. Хто керував загоном УПА, який це заінспірував? Якийсь Василь Левочко, курінний чи сотенний УПА. Через рік, в 44-му, він появився в цій самій місцевості в мундирі капітана НКВС, прикордонної охорони, прикордонної служби. Через рік ще його вбили упівці самі з засідки, як московського агента. Отака була. Найважливіше перегорнути цю сторінку. А не було у вас ідеї до Сейму подати тої книги і ще будете собі почитати? Коли вона вийде польською мовою, так, звичайно, так. Вона ще піде до Сейму, тим більше, що людей в Сеймі я знаю непогано, починаючи від пана Марика Кухтінського, голови Сейму, його заступника професора Терлецького, який, до речі, має в багатьох речах дуже помірковані ліберальні погляди. Так що я думаю, що ці книжки ляжуть на їхній стіл. Добре. Чи змінять їхній підхід? Пам'ятайте, пане Андрію, слова цього батька, цієї розумної дівчини. Нас так не учено. І тут може бути супротив просто ментальний, але контраспонсперо. Час лікує. Я думаю, що якимось чином. Принаймні, мені важливо достукатися до сердець молоді, а молодь, вона більш відкрита на такі речі. До речі, ми маємо не тільки проблему там в Волині, ми маємо проблему і Вісли, вивезу людей, де десятки тисяч людей покинули ті на це насиджені. Був відкритий етноцид українства на теренах Польщі, перетворення Польщі на моноетнічну державу. І це було продовження фактично міжвоєнної політики польської держави щодо українців. Ви це питання теж вивчаєте? Ні, я цим питанням не займаюся, тому що це окрема проблема. Тут треба звертатися до праці Євгена Місила, який найбільший авторитет, напевне, з періоду акції «Вісла». Є ще добрий історик в Перемишлі Богдан Гук, колишній кореспондент «Нашого слова» україномовної польської газети. Він вивчає це питання, а в нас цим займався Ігор Євгенович Цепенда і інші дослідники. Так що я не пхаюся в цю царину. Ви вивчаєте є своє, вузьку. Але я намагаюся бути добрим в своїй
своєму напрямку, і кожного року я відкриваю для себе щось нове і намагаюся відкрити це. Але читачам. Вашу родину теж не оминули ці проблеми в Польщі. Так. Я знаю, а що родину знаєте? Так, мій батько переселенець під Ярослава. Так. Батько народився в селі Маковисько під Ярославом, в 46-му році переселений на Тернопільщину, де вже я народився по кільканадцяти роках. Це дало якийсь вплив на бажання вивчати саме, чи це, можливо, якийсь збіг вивчати? Збіг. Саме? Пане Андрію, збіг, але певне подібні речі десь закладені вже на генетичному рівні. Батько виростав в українському селі, і він до переселення не знав польської мови, уявіть собі. Тобто так люди жили на тих польських своєму теренах, середовищі, українська школа, потім німецька школа в часи окупації. І приїхавши допіру на радянську Україну, коли його переселили, він відчув потребу навчитися польської мови. І навчився її настільки добре, що вільно читав і вільно писав. Писав, мав добрий стиль, вів кореспонденцію, скажімо, між місцевим ксьонцем і колишнім власником маєтку в тому селі, де той ксьонц був і де батько колись працював вчителем. Вів кореспонденцію, бо ксьонц чи піп, священник, перепрошую, греко-католицький, не знав польської мови. То той власник маєтку колишній, граф з Швеції, він написав йому: «Мапан, дуже добрий стиль». Це для батька була дуже висока оцінка. Розмовляти натомість він не міг, тому що не мав практики. Так. Граматику знав. Пасивне знання, так зване. Мови. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, що ми можемо очікувати в царині, знову ж таки, сучасності? Очевидно, що Польща для нас має бути хорошим другом, і це би мало бути в сенсі тих всіх подій, які ми маємо на Сході, агресію Росії. Що можна очікувати, як на вашу думку, наскільки може змінитися і суспільство поляків, і наше суспільство, щоб ми були в якійсь мірі дружніми народами і продовжували, знову ж таки, розвиватися? Що повинно змінитися, що повинні зробити наші політики, можливо, польські політики? Ну, це питання надзвичайно складне. Ви розумієте, що ситуація є така, яка вона є, і вона загнана якоюсь мірою в глухий кут, з якого треба буде поволі якось виходити. Після того, як були оприлюднені поправки до закону про Інститут національної пам'яті, Ізраїль дуже різко зреагував разом з Сполученими Штатами на ці поправки, це, очевидно, було корисно і для нас. Бо одразу після того появилися якось слова розуму з польського боку, зокрема інтерв'ю розлоги Яна Ольшевського, в якому він витлумачив своїм співвітчизникам деякі речі про УПА, Бандеру і сучасну Україну. Також кілька голосів польських відомих публіцистів, які фактично відійшли від своїх попередніх виразно антиукраїнських позицій, почали підходити більш ліберально. Це вселяє надію на якесь порозуміння. З іншого боку, бачимо на найвищому рівні якісь конструктивні відносини між президентом України, президентом Польщі. Вони все-таки знаходять порозуміння. Гірше, коли йдеться про парламент. Поза як в Польщі парламент є, скажімо так, чи не центральною фігурою, і той, хто має більшість в парламенті, має вплив на все суспільно-політичне життя Польщі. А справа тут є дуже складною, тому що, як кажуть політики ПІСу, кожен голос ще річе, кожен голос виборця рахується. І тому звідси оці загравання з крайньо правими організаціями, такі як Рисовяки, чи, скажімо, середовище ксьонза Ісаковича Залєського. Поза як ПІСу побоюється, що на правому фланзі, чи правіше від них, появиться ще якась радикальніша сила, така, наприклад, як Кукіз-15. Наступні вибори, я думаю, власне покажуть, чи зростають впливи цієї партії, чи навпаки зменшуються. І тому ПІС це не є однорідна організація. Це і ендеки входять туди, і більш помірковані ліберальні сили, скажімо таки, як професор той же Штерлецький, який написав кілька непоганих статей про спроби польсько-українських переговорів в роки Другої світової війни, звинувачуючи, власне, польську сторону в зриві цих переговорів. І тут ситуація, розумієте, надзвичайно складна. Мені важко прогнозувати, як, тим більше, що я ніколи не любив займатися ворожінням з кавової гущі. Тим не менше. Але тим не менше, розумієте, нам просто треба повсякденною роботою зближувати наші суспільства, відновити діяльність польсько-українського історичного форуму,
діяльність якого заглохла після заборони Святослава Шеремета в'їзду до Польщі. Питання, чи така ж заборона не нависла над директором Інституту історичної пам'яті Володимиром В'ятровичем. І активізувати роботу українсько-польського форуму партнерства, який діє дуже слабо, позаяк українська частина цього форуму до цього часу не має фінансування з боку держави. Тобто наші владні структури повинні зрозуміти, що польсько-українські відносини є дуже важливі, тим більше, що маємо проблеми на Закарпатті. А скажіть, будь ласка, оце величезна кількість людей, які їдуть до Польщі працювати, чи можуть вони повпливати на ці процеси? Чи можливо, тому що польська сторона робить все для того, щоб наші люди їхали? І не тільки наші люди, а й наше студентство, молодь і так далі. Тобто... Ну, це все чистий економічний інтерес. Тут нічого дивного немає. Якщо б не було наших робітників, то цей економічний бум, який є зараз в Польщі, він був би значно слабшим. Взагалі б його могло не бути, тому що немає робочих рук. Ми в Україні починаємо зараз відчувати брак робочої сили, позаяк всі кваліфіковані фахівці виїжджають до Польщі. Який вони мають вплив? Очевидно, польська сторона рахується з тим, що українців збільшується весь час у Польщі, але чи вони здійснюють якийсь серйозний вплив на ситуацію? Ну, я думаю, частково так. От поява, наприклад, оголошень українською мовою в Вроцлаві, поява української мови в роботах банків і так далі, це засвідчує, що це вже настільки серйозна сила, що з нею треба рахуватися. Може, такий невеличкий анекдот під час останнього великого вікенду польського. Жартували, що у Львові українську мову не було чутно. Що частіше можна почути українську мову в центрі Варшави чи Вроцлава, ніж у Львові, коли приїжджають поляки на цей свій довгий вікенд. Так що це підкреслює, що наші держави між собою взаємозв'язані, і добросусідство – це є основа сталого постійного розвитку. Тим більше, що йдеться про те, що, скажімо, той же ШПІС йшов на вибори з концепцією міжмор'я. Тобто створення союзу держав між Балтійським і Чорним морем, де провідну роль мали відігравати Польща і Україна, з тим, щоб мати серйозну позицію в цій частині Європи чи взагалі в світі. А найголовніше, щоб протиставитися імперіальній політиці Москви. Чи, тут... чи може бути цей союз? Чи реально ми бачимо якісь такі кроки? Ви розумієте, що... тут довго треба говорити, тому що концепція міжмор'я зараз заступлена концепцією в Польщі, концепцією Труйможа. Тобто вже Адріатичне, Балтійське і Чорне море, на жаль, України вже немає в цій концепції трьох морів. Зрештою, в цьому вина і самої України, тому що два запрошення на саміти були проігноровані, а це концепція Хорватії, наших братів, бо ми ж живемо на теренах держави білих хорватів, от, і польської сторони. Так що відбувається натуральний процес переливу людських ресурсів зі сходу на захід. Поляки виїхали на захід, наші люди їдуть на схід, а до нас приїжджають китайці, в'єтнамці і інші східні народи. Але це буде в якійсь мірі теж не доволі добре для України. Але... Це завжди проблема. Завжди проблема з українців в Польщі, це значно простіше, ніж китайці в Україні, тому що українці в Польщі асимілюються і адаптуються дуже швидко. Подібні мови, подібна релігія і так далі. Вони не становлять проблеми для польської держави. Розумієте, бо вони приїжджають працювати, а не отримати соціальну допомогу, як це дуже часто є з так званими мігрантами. І це, власне, створить проблему для України з обох боків. І брак робочих сил, робочої сили, і тим, що треба буде цей брак чимось поповнювати, а це не слов'янські народи будуть приїжджати в Україну. І позитивно для Польщі, тому що українці наразі стільки часу пройшло, не становлять жодних проблем. Якщо становлять, то приблизно на тому самому побутовому рівні, що й самі польські громадяни.
Богдане Васильовичу, скажіть, будь ласка, ще одне запитання. Чи все-таки є ця проблема цього переливу людей? Чи маємо ми надію, що ті люди, які працюють у Польщі, що вони повернуться до України і Україна буде розвиватися? Тобто, чи є, чи все-таки, судячи з ваших поїздок до Польщі, ми знаємо, що ті люди асимільовуються і залишаються жити? Навіть не асимільовуються, вони просто призвичаються до кращого життя. Розумієте, перетнувши польський кордон, вони дістаються на шенгенський простір. Вони купують собі автомобілі, вони вільно подорожують Європою, вони вільно їздять відпочивати на південь. Після того, як він приїде в Україну, постоїть 6, 10, 12, 20 годин на кордоні, потім переїхавши, скажімо, перехід в Грушеві, виїжджає на дорогу, яка більше нагадує танкодром. Розумієте, сама ситуація в Україні відштовхує цих людей. Але я вже не говорю про непевну політичну ситуацію і війну на сході України. Так але що я не є оптимістом. Нелегко жити. Ну не легко жити. Воно складніше життя. Але комфортніше. Але комфортніше. Але не дивлячись на те, що треба виконувати всі закони, треба бути чемним, безперечно. Треба бути законопослушним. Безперечно. Безперечно. А до цього людина, якщо вона нормальна людина, звикає швидко. Я маю доньку, яка є патріоткою України. І маю сина, який пройшов два майдани, йому грозило 14 років, він сидів в Лук'янівському СІЗО і так далі. Але син, ну, вибрав свою долю, він сказав, що він з України, ні. Крок, хоч тоді йому пропонували виїзд до Польщі, до Канади, він залишився тут. Натомість донька 6 років працює вже в Польщі, і я не бачу бажання її повернутися в умови українського бізнесу. Просто там умови вже зовсім інші, вона до них призвичаєлася. Тобто ми можемо дати такий дороговказ і меседж нашій владі, всім тим, хто зараз є у керма країни, що треба щось робити, оскільки... Будуємо європейську Україну з добрими дорогами, з прозорими і чіткими правилами ведення бізнесу, з відсутністю корупції, нормальним медичним обслуговуванням і всім іншим. Бо, як сказав мій товариш, професор Анджей Новак, Алоїзі Новак з Варшавського університету, у вас, щоб вижити, треба мати знайомощі, знайомство. А в нас вже, якщо ти працюєш нормально, заробляєш гроші, все решта вже автоматично тобі додається в пакеті послуг. Це був новий погляд Богдана Васильовича Гудь. Дякую, пане Богдане, мені приємно з вами спілкуватись. Хотілося б поговорити більше, але я знаю, що у вас є брак часу, і ми змушені завершувати нашу розмову. Хочу тільки нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нас Богдан Гудь, професор, доктор історичних наук, директор Інституту європейської інтеграції Львівського національного університету імені Франка. Будете проїжджати повз Івано-Франківськ. Не променіть. Заходіть, буде цікаво поспілкуватися. Я думаю, що нашим телеглядачам теж важливо знати всі події, які були, які мають місце для того, щоб, бо кажуть, озброєний той, хто добре знає, хто попереджений. Дякую, пане Андрію, дякую глядачам за затрачений час. Я намагався бути максимально чесним. Не знаю, чи то буде мені на користь, але принаймні я з вами не лукавив. Всього найкращого. Дякуємо. До нових зустрічей. До нових зустрічей.